Оніщенко порекомендував? Серйозно? От бачите, ви кажете, Оніщенко тут ні при чому. І там. Ні, я не казав. А я Тимошенко такого не тут казав. тоді що? Бо всі писали про Тимошенко так активно. Я не Ви про казав. Батьківщину. По квоті Тимошенко, по Дивіться, квоті там, Батьківщини. от що було за лаштунками, я не знаю. З Оніщенком я знайомий давно, але це чисто суто соціальні відносини. У мене ніколи не було Що значить ніяких... соціальні відносини? Я погано розумію. Ну, це на якихось заходах, десь дні народження, десь якісь заходи, тобто десь відпочинок. Ніяких ні ділових стосунків, ніяких ні бізнесових стосунків, ні політичних, ніяких таких стосунків у мене з ним не було. Але я давно з ним знайомий, ми там колись там на лижах разом каталися, там він запрошував, давай туди ще кудись поїдемо. Це просто... Тобто у вас і відпочинок був разом, це ж не просто якісь заходи публічні. Так, це навіть той же, цей, як його, Ляшко десь знайшов фотографії, хтось йому злив фотографії 2004 року в Альпах, там десь фотографія. Може, то Оніщенко і злив тепер? Та ні, я думаю, що це його колишня дружина злила, тому що, я так думаю, тому що у кого ці фотографії можуть бути. Угу. Тобто Батьківщина тут ні при чому, вас Оніщенко порекомендував Порошенко, Порошенко сказав Яценюку, призначає ось міністр екології. Який інтерес